нашому випадку, поки що в всіх іграх, сказав би, причини поразки доволі такі однакові. Глобальні помилки, від яких ми намагаємося, здихатись. Саме такі фундаментальні речі, з яких все починається, це перш за все боротьба на власному щиті. Дуже часто в іграх, мабуть, в кожній грі ми програємо власний щит. Ми над цим працюємо, можу сказати, що трішки краще, але все одно недостатньо добре, все одно це приносить нам багато проблем, тому працюватиму і надалі, і окрім підбору, мабуть, якість того, як ми ведемо себе з м'ячем, не досить гарна якість прийняття рішень в нападі. Там, де треба атакувати, можливо, ми десь не беремо на себе, там, де не треба, беремо зайве. Треба навчити, знайти цей баланс і продовжувати працювати, не опускати голову, чемпіонат лише починається. І незважаючи на рахунок, там, вчорашній, сьогоднішній, там доволі велика різниця, я сказав би, що десь в якихось моментах ми бачимо результати нашої роботи, ми потрішки починаємо прогресувати, починаємо ставати на ноги, тому я сподіваюся, я думаю, насправді не просто так, не безпідставно, що надалі у нас все буде краще. Можна уточнити з приводу Трачкового Києва, що сьогодні це не той відсоток, який хоче мати Черкаську Малку, ви персонально. Що це? Брак тренування, можливості 5 на 5 зіграти, у вас немає тренування. Що впевненість? В чому проблема? Це однозначно не брак тренувань, не брак роботи на тренуваннях. У нас вистачає людей, як ви кажете, для роботи 5 на 5 на тренуванні, так. Але це все ж таки набуття цієї впевненості, набуття все-таки пошук правильних рішень для атаки, для китку. Тобто від правильних рішень ти отримуєш і впевненість, і заряд, і, звичайно, влучаєш краще. Тому я б не сказав, що, мабуть, там причина, що десь у нас там запогані фізичні кондиції. Ми досить таки прибавили в цьому аспекті. Тому я думаю, і покращення у відсотку влучань теж не за горами. І запитання до вас, які у вас амбіції, ці сподівання, розумію, що зараз російсько-українська війна, від цього ще багато залежить, але 3 на 3. Тому що, ну, наприклад, Антон Мусієнко, він, як і виграє 5 на 5 зараз, але хотів би і 3 на 3, там, втрачати тонус і повертатися. Які у вас сподівання на 3 на 3 або амбіції, бажання? Ну, звичайно, все залежить від ситуації. Насамперед, низький уклін Збройним силам України. Завдяки їм ми маємо змогу грати не в 3 на 3, але маємо змогу проводити чемпіонат 5 на 5, тобто нічого не було б можливо без їх зусиль. А стосовно 3 на 3 у перспективі, покаже час, зараз ми там, де ми є. От я, Антон Мусієнко, звичайно, є свої складнощі перебудування на баскетбол 5 на 5 трішечки, але все ж таки, в нього краще трішки виходить, ми бачимо так, але я думаю, питання з баскетболом 3 на 3 не закрите, час покаже, а зараз концентруємося на власній команді, на роботі, на тому, щоб ставати краще, і сподіваємося, що і відсоток буде такий, як треба, і кількість відскоків таких, як треба, нам, а не супернику, і сподіваємося, і працюємо для того, щоб все було якнайкраще. Емоції переповнюють тільки не в тому порядку, що повинні бути. А то, що грали вчора ввечері, сьогодні, вони професіонали, вони повинні вміти восстанавливатися після будь-якої гри. Є доктори, є масажисти, які працюють з ними, тому тут нема питань. Якщо припам'ятати раніше баскетбол, грали по дві гри завжди. Одна була ввечері у 7 часов, друга була могла начатися і в 10, і в 11. Нічого, не помирали. Ну, а що касаємо цієї гри, ну, лава запасних Дніпра оказалась набагато краще нашого. Нема ротації. Всі бачать, що нема ротації. Той поломаний, той спина, той ще щось, якісь пригоди приключаються завжди. Капітан правду сказав, що на тренуванні нас не буває 5 на 5, немає шансу пограти. Нормально щось відтренувати, скажімо так, якісь взаємодії. 3 на 3 на тренуванні – це не баскетбол. Навіть 4 на 4 – це дальні постраховки в тебе нема.
скажімо, а від неї залежить дуже багато. По тому, що остається? Далі працювати, як є, в яких умовах ми є, в таких умовах всі команди грають, тільки треба привчити себе працювати на грані. Раз в тебе нема заміни, і ти знаєш, що ти один в цій позиції, треба грати до кінця. Старатися, у всякому випадку, і відпрацьовувати по повній. Опять сьогодні кучу підборів програли, і це дуже, дуже велика у нас проблема. Віддаємо дуже багато, ми віддаємо атак своїх. І працюємо тяжко у защиті, у захисті працюємо тяжко. Після цих підборів нема концентрації, втрачаємо гравців. Праці вище криші просто. Враження задовільні, дякують команді суперника за гру. Впевнено, довели гру до кінця, до перемоги. Дякую всім фанам, хто нас підтримує. Дякую своїй команді за цю перемогу. Дякую. Ми задоволені тим, що перемогли після вчорашньої важкої гри. І це у нас перша офіційна перемога, що я вітаю вболівальників. Скажіть, було важко за такий маленький проміжок часу налаштувати команду? Психологічно важко. Важка вчора була гра. Так, ну, хлопці впоралися з цим завданням. Дякую. Дякую. Так, тренери не дуже люблять говорити про гравців, так, на всій колективі, але наскільки ви задоволені тим, які цей сезон набираються досвіду? Це по-перше, в суперлізі в цьому матчі отримали ротацію, отримали шанси. І друге питання. Гру Тараса, якщо можна оцінити, бо він вийшов дабл-дабл, сміливо, відбирання 19, все красиво. Чи все-таки тренер, ви ще хочете більше віднесити? На цьому етапі сезону? Ми повинні бути задоволені, що ми взагалі граємо в баскетбол. Завдяки ЗСУ. І всім, хто допомагає, і всім, хто бореться на фронті. Так що, але грою команди я з кожним матчем більш задоволений. Ми набираємо форму, скажу так, і впевненість в своїх силах кожного гравця. Колдова Сергій Розв'язує на сезон, наскільки я знаю, він травмований. Коли він зможе грати? Ми сподіваємося, що через місяць він відновлюється після травми. Він тренується вже з командою, але в контакті він ще не приймає участі.